За допомогою сфальсифікованої кримінальної справи продовжуються репресії та переслідування проти журналіста Сергія Медяника. У Калинівському суді Вінницької області суддя Євген Селін розглядає клопотання про те, щоб відправити журналіста Сергія Медяника до СІЗО. Адвокат Лариса Криворучко виявила перевищення повноважень з боку слідчого місцевої поліції Мельника Владислава Андрійовича. Відтак, суд незаконно допустив до участі в судовому засіданні і порушив порядок розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу, чим допустив слідчого Мельника Владислава Юрійовича, якщо я коректно почула, до розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу. Окрім того, що суддя слідчий допустив слідчого, він ще вислухав його думку, яка взагалі не передбачена, тому що він не є учасником, згідно частини 1 193 статті, не є учасником розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу. Це перше зауваження. Друге зауваження. Ані суддя Селін, ані прокурорша Бондарук Ірина Анатоліївна не зробили зауваження слідчому Мельнику, який протизаконно виступав у суді. Це свідчить, що поліцейські, прокурори та судді Вінницької області отримали команду від політиків затулити рота журналісту Сергію Медянику, який викриває їх корупційну діяльність. На попередньому засіданні суддя Євген Селін ходив у коридорі суда без маски, а на засідання, яке затримав на 6 годин, прийшов у масці. При цьому прокурорша Бондарук також була у масці. Це дивно, бо карантин закінчився вторгненням Росії в Україну. Тобто суддя Селін та прокурорша Бондарук одягли маски з єдиною метою, щоб їх не впізнали у відеорепортажі. Таким же чином поступають грабіжники та члени банди розбійників, коли хочуть сховати свої пики. Маску вдягає також слідчий Владислав Мельник. Навіть на вулиці, бо йому соромно виконувати незаконні накази свого керівника Івана Іщенка, який переслідує журналіста Сергія Медяника. Начальник поліції Вінницької області Іван Іщенко, який у 2014 році керував проросійськими бойовиками у Одесі, та наказав своїм підлеглим клопотати у суді про відправку журналіста Сергія Медяника до СІЗО. А прокурорша Ірина Бондарук фанатично обслуговувала інтереси кривавого диктатора Януковича. Ось вона праворуч біля Олександра Мрихіна, який керував прокуратурою Вінницької області у 2012-14 роках і був призначений Пшонкою. Цей Мрихін закрив очі на те, що хазяїн області Володимир Гройсман у 2013 році, будучи мером Вінниці, роздерибанив землі місцевого госпіталя ветеранів війни. Саме для цього журналіст Сергій Медяник у серпні 2021 року їхав до Вінниці, щоб провести власне журналістське розслідування та виступити на мітингу проти розкрадання лікарні для військових. Цей шпиталь підпорядковується Вінницькій обласній раді, де зараз головує Соколовий В'ячеслав Петрович. І потрапив на цю посаду він саме від партії Гройсмана. А ще Соколовий був багато років керівником місцевої обласної прокуратури. Тому й не дивно, що редакційний автомобіль журналістом Медяником незаконно зупинили. Патрульний поліцейський Сергій Завальнюк, бо йому надана була команда з керівництва області. Колектив «Актуальної правди» провів власне розслідування та виявив багато прізвищ навіть з Офісу президента Зеленського,
які приймають активну участь у переслідуванні журналіста Сергія Медяника. Наприклад, після мітингу на Банковій з вимогою припинити тиск на кореспондента Медяника, заступник Офісу президента Андрій Смирнов направив лист генеральному прокурору. Тоді це була Ірина Венедіктова. І відразу до суду поступили клопотання, щоб відправити журналіста Сергія Медяника до в'язниці. У підсумку на судовому засіданні адвокат Лариса Криворучко виявила 4 процесуальних порушення, які було внесено до протоколу. Звертайтеся за правовою допомогою до адвоката доктора юридичних наук Лариси Криворучко, яка виявить всі процесуальні порушення проти вас та зупинить перевищення службових повноважень з боку поліцейських, СБУшників, прокурорів, ДБРщиків, податківців та суддів.